Привіт, друзі! З вами Юстинка і пані Настя. Ми сьогодні з вами заспіваємо пісеньку. А ця пісня буде про пору року, яка в нас зараз є. Весна! Та, зараз весна. І ми з вами заспіваємо пісеньку про весну, щоб у нас була гарна погода, тепле сонечко, ну і ще, щоб були дощики, бо якщо в нас будуть дощі, то в нас потім будуть смачні різні фрукти, овочі, так? І гарненькі зелені рослинки. Так, правильно. Давайте з вами вивчимо рухи, які ми будемо робити. Нам потрібно буде створити музику за допомогою нашого тіла. Давайте ми і плескати по колінках. Так, ми будемо плескати по колінках. Бачите, якщо ми плескаємо по колінках, спробуйте, то в нас виходить ось такий звук. Як дощик. І ми з вами будемо робити наче таку музику для пісеньки. Ми будемо робити її ось так. Будемо плескати собі раз, іншу ручку два, три по колінці. Угу. І потім по іншій. Раз і по цій ще. Добре. Ми плескаємо по одній колінці три рази. Ще раз. Раз, два, три. Потім по іншій. Раз і раз. Окей. Добре, давайте спробуємо повторити цей рух трошечки швидше. Раз, два, три. Раз, два. Окей. І ми будемо робити ці рухи, цілу пісню. Буду змінюватись тільки слова. Давайте з вами почнемо. Будемо починати з таких слів. Зібрались усі гукати весну. Давайте спробуємо. Зібрались усі гукати весну. Гукати весну за далеких гір. І тепер приспів. Ой, прийди весна, ой, прийди красна. Давайте спробуємо з рухами. Ой, прийди весна, ой, прийди красна. Ну і тепер наступні слова. Принеси до нас тепле літечко. Давайте спробуємо з рухами. Принеси до нас тепле літечко. І коли в нас будуть ці слова, в кінці робимо ось так. Гу-у-у! Наче кличемо весну. Окей, давайте спробуємо. Разом з початку і до того моменту, як ми вивчили. Зібрались усі гукати весну. Зібрались усі гукати весну. Гукати весну за далекий гір. І приспів. Ой, прийди весна, ой, прийди красна, принеси до нас тепле літечко. Гу-у-у! Чудово! Ну, а тепер, коли прийде до нас весна, ми мусимо в неї щось попросити, щоб вона щось з собою принесла. Будемо просити в неї, щоб вона принесла до нас тепла. Так, тепла. Будуть такі слова. Принеси до нас теплі дощі. Теплі дощі, шовкову траву. Давайте спробуємо зробити це з рухами. Принеси до нас теплі дощі. Теплі дощі, шовкову траву. Ну і приспів. Ой, прийди весна, ой, прийди красна, принеси до нас тепле літечко. Гу-у-у! Чудово! Ну і тепер давайте спробуємо повторити все від початку і до кінця. Якщо ви забуваєте слова, це не страшно. Головне, повторюєте ось ці рухи. Окей, приготувалися, приготували ручки. Всі готові? Чудово! Поїхали! Зібрались усі гукати весну, гукати весну за далекий гір. Ой, прийди весна, ой, прийди красна, принеси до нас тепле літечко. Гу-у-у! І далі. Принеси до нас теплі дощі, теплі дощі,
шовкову траву. І приспів: ой, прийди весна, ой, прийди красна, принеси до нас тепелітечко. Чудово! Закликали весну, молодці! Дуже гарно! Ну а тепер настав час прощатися. Па-па! Па-па!